Христе, світло істини, що освітлюєш, освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається для нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми бачили світло неприступне. Ста справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 2 глава, з 23 вірша по 3 главу, 5 вірш. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому кажуть: «Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено?» А він їм каже: «Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів, бо він сам і ті, що з ним були. І як він за первосвященника Авіатара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Отож, син чоловічий владикає над суботою. І ввійшов він знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож, стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мов Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лише руку». І той простягнув, і рука його одужала. Сьогоднішній уривок Євангелії від Марка є цікавий тим, що він складається з двох частин, які, здавалося б, є повністю не пов'язані між собою. Проте Марко дуже оригінально поєднує дві теми, власне, тему переступу закону щодо їжі, щодо людини, яка потребує, яка є голодна, і переступ закону у випадку людини, яка хворіє, довго хворіє. Але що означає переступ закону? Тобто в трактуванні, скажімо, оригінального Старого Завіту цих обмежень, таких дуже вузьких, їх не існувало насправді. Ні щодо того, щоб голодному поїсти, ні щоб оздоровити, але, власне, фарисейська традиція, вона розвинула оцю дуже таку ригористичну, скажімо, бачення, ригористичне бачення, що, мовляв, в суботу не можна нічого робити. І коли садукеї, фарисеї закидають, власне, Христу, що твої учні йдуть по полю і їдять, вони разом з тим забувають, що насправді второзаконня, воно дозволяло. Дозволяло тому, хто голодний, власне, брати з чужого поля. Але вони дивляться на це, скажімо, епізод зовсім з іншої сторони. Вони дивляться це як на працю, що вони не просто йдуть і зривають, а вони розтирають, здобувають зерно і їдять. І, власне, дуже цікава ця картина, тому що фарисеї в даній частині уривку, вони зображені як такі сторонні глядачі. Вони, немов би, дивляться на Христа лише з одною метою, щоб підловити його на чомусь, де він помилиться, де він зробить не так, як потрібно. І, власне, їм це вдається, проте Христос їм пригадує царя Давида. Царя Давида, який в першій книзі Самуїла, в 21 главі, мав подібну проблему. Він, його воїни, втікаючи від переслідувань Саула, мали голод. І вони заходять до храму, до святилища, і, власне, там, а священик Авіатар, вони його просять щось поїсти. Він каже, що немає нічого. І тоді вони беруть ті хліби, які були приготовані для Господа на приношення. І, в принципі, священик спокійно віддає Авіатар, бо він розуміє потребу цих людей. Більше того, якщо читати далі розповідь, він дає їм і меча, який колись здобув, власне, Давид, коли переміг Голіата. І для Христа це є, немовби, приклад здорового, доброго підходу до будь-яких законів. Що закон має до людині допомогти, а особливо людині, котра перебуває в потребі. І в даному випадку учні Христа, вони люди в потребі, і вони потребували просто підкріпити свої сили. Проте, немовби, щоб доповнити оце бачення здорово і сконцентрувати, що мета закону будь-якого припису – це є людина, Христос заходить в синагогу, і в синагозі зустрічає, власне, цього чоловіка, який мав суху руку. І що цікаво, що всі, немовби, тільки очікують цього. Тобто вони не цікавляться, що це навіть субота, що це є день для молитви, для роздумів. Всі вони чекають оцього, чи переступить Христос закон, чи все-таки дотримається його і, так би мовити, приведе цього чоловіка на другий день, щоб його оздоровити. Але Христос, бачачи потребу людини, він зцілює його тут і тепер. І більше того, він є зажурений,
а разом з тим і загніваний на них. Тобто Христос має ці дві емоції, і Він їх не соромиться, Він їх показує, Він демонструє, що насправді їхнє розуміння того, як потрібно ставитися, як потрібно трактувати людину в потребі, як людину, яка дуже довго хворіє, вона абсолютно відрізняється від того, як його бачили ці фарисеї. І тому Він йому каже, простягни руку, і ця рука одужує. І що цікаво, що далі фарисеї, власне, з іродіанами, вони починають, так би мовити, дружити, вони починають дружити проти Христа для того, щоб його з часом видати, власне, на суд і розіп'ясти. Таким чином, сьогоднішній наш уривок, він є про правильні акценти, він є про те, щоб бачити людину, бачити її потребу і розуміти, що закон, норма, припис, навіть найбільш правильний, навіть найбільш ригористичний, він завжди має брати до уваги теж ситуацію, в якій людина перебуває, і те, які проблеми з нею зараз трапляються. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти, протверзи, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.